Найбільше цінуються танки. І танки – це наші доні. Вони боронитимуть ранки на трої і обороні. Вони боронитимуть ночі на півночі, півдні і сході. Тож ти не заплющуй очі, годі боятись, годі. Он бачиш, махає дядя, ти теж можеш з ним привітатись. Він їде нищити гадя, щоб вчило тебе боятись.